У Бориспіль зустріли громадянина Росії, який прилетів до Києва, аби попросити політичного притулку. За словами чоловіка, життя у Росії стало для нього нестерпним через суцільні заборони. Тож він обрав Україну як братню країну та близькою за культурою. Відсиджуватися у мирному Києві чоловік не збирається. Росіянин хоче вступити до лав одного з добровольчих батальйонів та вирушити на схід. До Києва прибув черговий росіянин, який просить політичного притулку і хоче отримати українське громадянство. Роман Желізнов – громадський активіст. Він виступає проти дій Москви, зокрема щодо окупації наших територій. Через таке інакомислення вдома його переслідують. Переслідуваний в Російській Федерації. Наскільки нам відомо, на нього відкрита кримінальна справа. В нього вдома проводяться обшуки. Саме наголошений у розшуку. І тому він хоче отримувати українське громадянство і просити політичного притулку в Україні. Просто із легкістю потрапити до України Роману не вдалося. Прикордонники нині так ретельно перевіряють росіяни, що кілька годин тримали чоловіка в аеропорту. Але він не ображається, навпаки, хоче допомагати нашим силовикам у боротьбі зі спільним ворогом. В текущій складеній ситуації самим оптимальним для мене в продовженні моєї діяльності, в відстоюванні моєї позиції, був би підтримати братський народ не тільки словом, але й ділом. Без українського громадянства Роман не матиме права отримати зброю, тим більше воювати. Тож поки готуватимуться його документи, чоловік займатиметься волонтерською діяльністю. Звісно, якщо пройде співбесіду. Для нас важливі рекомендації соратників по боротьбі. Перший критерій, яким ми будемо керуватися. Власне, такі рекомендації вже надані попередньо, але ми хотіли б ще дещо перевірити. В подальшому, в залежності від того, що це за людина в плані досвіду, можливостей, подивимося, чим він зможе нам допомагати. Нині в Азові близько 10 вже колишніх росіян. Роман, скоріш за все, таки буде наступним. Його друзі звернулися до президента України, аби той пришвидшив процедуру оформлення усіх необхідних документів. Я не маю ніякого наміру повертатися в Росію, даби там продовжувалися можливі репресії або провокації в відношенні мене в зв'язку з займаємою мною соціально-політичною позицією.